ефірі 700 секунд у студії Тетяна Цуркано. Вітаю! Сьогодні у випуску. Коронавірус в Україні. За добу зафіксовано 940 нових випадків. З 1 червня «Укрзалізниці» відновило курсування приміських потягів. Підсумки навчального року дитячої школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Як ізмельчани планують цьогоріч свій літній відпочинок. А також у нашому випуску курс валют та прогноз погоди. 940 нових випадків коронавірусної хвороби було зафіксовано в Україні за останню добу. Як повідомляє МОЗ, через недбале ставлення до основних інструкцій та рекомендацій з протидії епідемії кількість хворих збільшилась утричі. Станом на 9 годину ранку в Україні лабораторно підтверджено 39 013 випадків COVID-19. З них 1501 випадок летальний, 17 409 пацієнтів одужало. В Одеській області – 1370 випадків. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови, в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з коронавірусною інфекцією знаходяться 45 пацієнтів, в тому числі одна дитина. За добу поступило 6 чоловік з ковід. 3 з Болградського району та по одному з Тарутинського району, села Першотравневе Ізмаїльського району та самого міста Ізмаїл. Під наглядом на тому з підтвердженим діагнозом 15 ізмальчан. В їхньому числі 3 медпрацівника та одна дитина. З 1 червня «Укрзалізниця» відновила курсування приміських потягів, а вже 20 червня свій перший після карантину рейс здійснив потяг «Київ-Ізмаїл». Які вимоги наразі висувають перед пасажирами у зв'язку з пандемією коронавірусу? Як організовано дотримання карантинних обмежень? Чи змінилися тарифи та чи будуть підвищуватися ціни на квитки? Дивіться далі у матеріалі нашого кореспондента. «Укрзалізниця» з 1 червня розпочала перший етап відновлення курсування приміських потягів. Про це на офіційній веб-сторінці акціонерного товариства повідомив виконуючий обов'язки голови правління Іван Юрик. Так, 20 червня свій перший після карантину рейс здійснив потяг «Київ-Ізмаїл». Які вимоги наразі висувають перед пасажирами у зв'язку з пандемією коронавірусу? Як буде організовано дотримання карантинних обмежень? Чи змінилися тарифи та чи будуть підвищуватися ціни на квитки? Усі ці питання ми задали адміністрації «Укрзалізниці», надіславши офіційний лист-запит. «Укрзалізниця» розглянула інформаційний запит і в межах компетенції повідомила наступне. Профілактичні заходи у вагонах пасажирських потягів будуть проводитися у відповідності до вимог. Усі потяги проходитимуть посилену дезінфекційну обробку перед та після рейсу. Також посилену обробку постільної білизни під час прання. У кожному вагоні встановлено санітайзер, яким за необхідності можуть користуватися пасажири. Проїзд пасажирам залізничним транспортом дозволяється лише у засобах індивідуального захисту, зокрема у захисних масках або респіраторах. Поїздні бригади, у свою чергу, у повній мірі забезпечені засобами індивідуального захисту, пройшли відповідні інструктажі та медогляд. Загалом пасажири задоволені. Кажуть, у потягах можна їздити спокійно. «Укрзалізницею» все продумано до дрібниць. Все хорошо, мені все устраивает. Доїхали спокійно, все отлично. При вході в поїзд от нас требовали маски, щоб були. Нас всього лише двоє в купе, і я була там сама. То есть очень-очень хорошо. Мне очень понравилось, потому что, в принципе, все соблюдали. Там стоит в каждом вагончике жидкость стоит для обработки. Это обязательно. Она при нас мыла два раза вагон, протирала, ходила хлоркой. И мы точно так же, у нас стерильные салфетки и маски, все как положено. Требования, в общем, чтобы мы были в масках, стоят дезинфекторы в поездах, дезінфіцируємо руки, так, в принципі, все отлично. Що стосується тарифів на перевезення пасажирів, вони не змінилися, і на сьогодні таке питання не розглядається. Як і раніше, «Укрзалізниця» безперешкодно надає пільговий або безкоштовний проїзд всім категоріям громадян, які мають таке право за законом. Наталя Гаврилова, Дмитро Карачабан для програми новин. Дитяча школа мистецтв імені Сергія Малаховського закінчила свій навчальний рік у рамках карантину. Як саме проходила церемонія нагородження випускників, розповів директор Микола Дмитрієв. Дивіться далі. Творчість та мистецтво необхідні для розвитку кожної дитини. Вони формують його особистість та допомагають стати самим собою. Дитяча школа мистецтв імені Сергія Малаховського закінчила свій навчальний рік у рамках карантину. Як саме розповів директор Микола Дмитрієв. Всього у нас дітей випустилось в цьому році 42 ученика. Это и пианисты, это и струнники, это и народники, это и духовые инструменты. То есть из них, из этих детей, с отличием закончило где-то 22 ученика
закончили школу с отличием. Тоже необычное вручение аттестатов. И вручение этих аттестатов проходило вот непосредственно вот в этом нашем красивом фойе на фоне вот этих вот прекрасных картин Тамары Затынченко. Ну, опять же, по той же причине, по причине карантина. Дитяча школа мистецтв імені Сергія Малаховського завжди відрізнялась цим колоритом талантів. На жаль, у цьому році у зв'язку із пандемією коронавірусної інфекції пройшло мало запланованих концертів. Проте що вихователі, що учні за цей час не відставали. Вони активно приймали участь у багатьох дистанційних конкурсах, вигравали призові місця та завойовували серця журі. В течение года школа организовала 26 концертов, 7 театральних представлений, 7 спектаклей. То есть это театральные отделения организовали, и 14 выставок. Также художественное отделение в течение вот этой вот пандемии очень были активными и принимали участие в международных конкурсах. Ими завоевано где-то в пределах 62 побед. Високопрофесійний колектив дитячої школи мистецтв імені Сергія Малаховського впевнений, найголовніше – це дати учням можливість розвивати те, що в них є від природи. Діти у нас дуже активні, але, звісно, що без преподавателів цього б не відбувалося. Тобто у нас є кому працювати, люди віддають себе повністю цій роботі, і тому у нас є серйозні, прекрасні досягнення. Дитяча школа мистецтв запрошує дітей віком від 5 до 12 років на навчання з хореографічного, театрального, художнього та музичного відділень, що складається з 6 відділів – фортепіаного, струнно-смичкових інструментів, музичного мистецтва естради, сольного співу, теоретичного матеріалу та відділу народних інструментів. Обично ми проводимо прийомні екзамени, прийомні іспитання в кінці мая. Ми будемо проводити їх в кінці августа, тобто на всі відділення. Це... Еще раз перечислю. Это группы «Малятка» от с 3 лет и до 6. Это вокальное отделение, это народные инструменты, это эстрадное отделение, там духовые инструменты, гитара, это струнные инструменты, это я имею в виду струнно-смычковые инструменты, скрипка, фортепиано. Пожалуйста, приглашаємо всіх бажаючих вчитися в нашій школі. Музика та мистецтво – це одні з найбільш ефективних засобів всебічного розвитку учня, які рішуче звучать у всіх сферах виховання освіти. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Період затяжного карантину, який триває вже четвертий місяць, безумовно вніс свої корективи в планування літнього відпочинку із мальчан. Де мешканці нашого міста та району будуть проводити свою літню відпустку, дізнавалася знімальна група із Мільського телебачення. Ксенія Переверзева продовжить тему. Затяжний карантин, який триває з початку весни, наразі вніс свої корективи у планування літніх відпусток ізмаїльчан. Знімальна група ізмаїльського телебачення поспілкувалася з мешканцями міста та дізналася, як вони збираються провести свій відпочинок улітку. Що планувати? Зараз кажуть, опять все закрито і всі плани рухнуть. Как бы не знаю. Ну, в принципе, тут до 4 часа я в Одессе, поэтому я могу в любой момент без планов всяких поехать покупаться на море. Враховуючи наявність багатьох курортних зон уздовж Чорноморського узбережжя в Одеській області, більшість містян та мешканців району віддають перевагу відпочинку саме там, а від поїздок за кордон наразі намагаються відмовитись. Ну, отак буде все, як звичайно, поїхати там на море, відпочити. Тобто в пределах України, так? Так, в пределах України, як завжди. Там робоча, постійна робота, там пару вихідних. Из-за того, що мало вихідних, постійно, ну, Приморська, чаще всього, поїхали, відпочили, приїхали, як би, за границю не виїжджаю, а по Україні спокійно відпочиваю. В Україні, поки за границю не збирався. Ну, і карантин, ну, немножко повлияло, звісно, але не сильно. Також багато ізмаїльчан влаштовуються на сезонну роботу на прилеглих курортних зонах. Я все равно буду работать на море. Ага. Да, все будет окей. У вас будет совмещен и отдых, и море? Да, да, у меня будет все совмещено, у меня все хорошо. И это в пределах Украины? Да, да, в Украине, в Приморском. А дехто взагалі обирає роботу відпочинку. Я работаю, и у меня планов не было, у меня в этом году работа. Є й таких, хто вже встиг насолодитися морськими пейзажами та поніжитися на сонечку. Скажите, как вы планируете свой летний отдых и в условиях карантина? А мы уже поотдыхали. А где вы отдыхали, за границей? Нет, в Росейке.
Вот у вас тут недалеко, приехала к подружке погостевать. А скажите, пожалуйста, именно отдых в Украине, это обусловлено карантином или вы всегда там отдыхаете? Наверное, обусловлено карантином, конечно, в первую очередь. Ну, и, наверное, это проще. Я могу быть на телефоні постоянно. Ну, то есть в плані роботи. Ну, це проще. Також наша знімальна група завітала до Ізмаїльського центрального ринку, щоб дізнатися, чи вплинули умови карантину на реалізацію сезонних літніх товарів. Торговля, во-первых, міняється не по силі карантину, а по погоді у нас на літньому товарі. Пасмурно, нікому нічого не треба. Жарко. Не успеваешь людей обслуживать. Ну, а так немножко, конечно, сказалось, меняет товар с весны на лето. Сказался карантин. С каждым годом все хуже, цены дорожают, доллар вырос. Вот и чуть-чуть хуже. Отже, щодо сезонних товарів, то на їх продаж впливає багато факторів. Це погодні умови, курс валют, ну і, звичайно ж, платоспроможність покупців. Ну, звісно, зараз з погодними умовами, звісно, немножечко і... На торговлю, конечно, влияет это все. Конечно, хуже торговля вообще никакая, будем говорить, по сравнению с теми годами, которые как бы раньше. Раньше мы работали, а сейчас так, еле-еле. Еле-еле. Торговли нет абсолютно. Але все ж таки реалізатори товарів для пляжного відпочинку не втрачають оптимізму та сподіваються на покращення. Ну ничего, как-то карабкаемся, слава Богу, що ринок відкрит, що дають нам поработати. Нормально. Не скажу, що ухудшились. Все хорошо. Ксенія Переверзєва, Дмитро Карачубан для програми новин. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 26 гривень 61 копійка. Продаж 26 гривень 70 копійок. Євро купівля 30 гривень 12 копійок. Продаж 30 гривень 22 копійки. В Ізмирі, за повідомленням Донецької вітрової обсерваторії, очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний. Вранці та вдень північно-східний. 6-11 метрів на секунду. При грозі пориву 14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів. Тепла. День 26-28 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, вітер східний 4-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-23 градуси тепла. День 26-27 градусів вище нуля. Усі випуски 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmiltv.com. А це були усі новини на сьогодні. До нових зустрічей у наступних випусках новин.